Вітаю, шановні глядачі. Напередодні з'явилася інформація, що Нідерланди передадуть Україні додаткові 6 літаків F-16. Ба більше, вони можуть бути оснащеними ракетами, здатними бити на відстань до 500 кілометрів. А сьогодні секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що до літаків готуються додаткові бонуси. Про це будемо говорити з експертом з авіаційної галузі Анатолієм Храпчинським. Вітаю, пане Анатолію. Нідерланди передають Україні 6 літаків, тобто потенційно Україна отримує 24 літаки, а також з'явилася заява пана Наєва з приводу того, що Україна отримує до цих літаків далекобійні ракети, здатні бити на відстань у 500 кілометрів. Тож, прошу вас прокоментувати, на вашу думку, як взагалі на українське військо вплине отримання 24 літаків? Чому, на вашу думку, ці додаткові літаки знадобилися, або можливо, скільки їх взагалі необхідно, і також з приводу ракети здатні бити на велику відстань, як потенційно вони можуть використовуватися та як зіграють на користь українській перемогі? Ну, давайте почнемо з того, що додаткові 6 літаків – це ті літаки, які Нідерланди планували продати. Далі, ці літаки, про яку кількість ви назвали, це та кількість, які надають саме Нідерланди, тому що крім Нідерландів ще є країни, які зайшли до авіаційного альянсу і готові нам надавати літаки. Щодо безпосередньо рішення надати ці 6 літаків, на мою думку, це прояв такий більше політичний на фоні того, що є сперечання щодо надання Україні іншого озброєння або допомоги. Нідерланди активно виступають на захист України, тому додатково вирішили надати ще 6 літаків. Стосовно безпосередньо ракет заявленої дальності, тут слід зазначити, що насправді, якщо б ми отримували літаки F-16, у будь-якому випадку стояло б питання, з чим саме будуть бити ці літаки. Якщо, наприклад, ракети класу повітря-повітря, там АІМи і інші, ми мали вже на озброєнні, тобто використовували їх на українських літаках, щоправда, не в повному функціоналі, тому що тут треба розуміти, що безпосередньо якість використання цих ракет залежить від бортового обладнання. І оскільки у нас були переобладнані літаки, то насправді тут слід зазначити, що потенціал ракет цих був не використаний в повному обсязі. Якщо казати про далекобійні ракети, то це, скоріше за все, малось на увазі AGM-158 JASSM. Це ракети, які можуть відпрацьовувати по наземних цілях на відстанях від 360 і до 1000 кілометрів. Ми розуміємо, що знов-таки з урахуванням того, що західні партнери все одно забороняють нам використовувати західну техніку по території Росії, то це мається на увазі використання цих ракет по території тимчасово окупованої. І тут слід зазначити, що 500 кілометрів, тобто які зазначені, їх достатньо для того, щоб вибивати безпосередньо усю будь-яку логістику на території тимчасово окупованої. І так само можна зазначити, що треба буде лупасити і по радіолокаційним станціям для того, щоб знищувати протиповітряну оборону ворога. І знов-таки, чому саме ці ракети? Тому що наявні скальпи, Storm Shadow у нас, вони не пристосовані для літаків F-16. F-16 саме обладнується цими AGM. Ще хотів з вами обговорити таку заяву. Сьогодні секретар СНБО в інтерв'ю 24 каналу заявив, зокрема, наступне. За планом триває підготовка наших пілотів. До того, я думаю, що будуть ще певні такі додаткові бонуси. Те, що стосується саме цього напрямку літаків, дочекаємося. І цікава ваша думка, про які додаткові бонуси у контексті літаків може йти мова. Давайте повернемось до того саме з фрази того, що триває підготовка наших пілотів. Тут треба не забувати, що насправді підготовка пілотів розрахована на 2 роки. І тут як навчають безпосередньо з нуля пілотів, так і навчають бойових пілотів і пілотів допущених до експлуатації. Тому насправді, якщо ми кажемо про терміни, тут зрозуміло, що йде постійне перенавчання. Щодо додаткових бонусів, тут, мабуть, можна поміркувати стосовно обіцяних Швецією Гріпенів, можливо. І на мою думку, що в принципі Швеція здатна надати одну із ескадрилів Гріпенів для того, щоб значно посилити, по-перше, обороноспособність України і обороноспроможність. І по-друге, Гріпені можуть носити те озброєння, яке вже в Україні є.
Тому насправді тут слід очікувати, мабуть, якихось заявок, але це знов таки ми припускаємо. От розуміємо, що наші пілоти готові і проходили певні обльоти на цих грипенах. Тому я думаю, що можна припускати таку надію, що ще додатково нам дадуть грипен. Будемо сподіватися, що Україна отримує літаки якнайшвидше і що вони будуть з додатковими бонусами. Дякую вам, пане Анатолію, що знайшли час прокоментувати це питання. Радий був з вами поспілкуватися.